Передчасна смерть забрала життя відомого кам'янчанина, військового, громадського діяча, політика, почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського Сергія Акимовича. Підполковник у відставці помер 8 травня 2026 року у міській лікарні. 11 травня громада провела його в останню дорогу. Хай Господь прийме в свої обійми світлу, люблячу душу воїна Сергія. Хай він в Бозі спочиває. Хай покоїться його душа, і він став небесним воїном. Бог є любов. Він мав любов живу і діяльну в своєму серці. І все своє життя прожив з честю, гідно, достойно. Сергій Акимович народився 30 березня 1965 року. Закінчив з відзнакою Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище, а згодом Московську військово-інженерну академію імені Куйбишева. За роки служби пройшов шлях від командира взводу до командира окремого інженерно-саперного батальйону. Сергій Георгійович був депутатом Кам'янець-Подільської міської ради 5 та 6 скликань. Очолював депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства, працював заступником голови правління Кам'янець-Подільського хлібокомбінату, очолював Кам'янець-Подільський центр повітроплавання «Триглав», був членом Бюро Федерації повітроплавання України. Сергій Акимович був ветераном російсько-української війни, відзначений нагородою «Честь і шана». У 2005 році йому присвоїли звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського. Мав дружину, 2 синів та доньку. 30 березня йому виповнився 61 рік.